самотній немічній людині потрібне піклування близьких. Часто пенсії не вистачає, щоб прохарчуватися, заплатити за квартиру і придбати ліки. Натомість молоді і енергійні люди потребують житла власного. За його спадкування вони згідні доглядати навіть за незнайомими людьми. Чим ризикують обидві сторони, які укладають договір довічного утримання, і як уникнути ризиків сьогодні у передачі? Анатолію, чим ризикують люди, які без укладання договорів домовилися про допомогу, зокрема матеріально в обмін на успадкування житла? Чим вони ризикують? Ну, вони ризикують, якщо це не було оформлено належним чином по закону, взагалі залишитися без того житла. Єдине, я би зразу хотів таке застереження зробити, що договір довічного утримання, тобто догляд, він передбачає не тільки відчуження житла, а й будь-якого іншого нерухомого майна, і на даний момент і також рухомого майна, але дороговартісного. Це щоб всі розуміли. Ну, звичайно, в першу чергу предметом таких договорів є житло. От. І, звичайно, знову ж таки, особа, яка укладає такий договір, що одна сторона, що інша, повинна до цього договору підійти виважено. Це однозначно. Такі договори не укладаються там за 5 хвилин. Я би радив досить чітко визначити обов'язки набувача цього житла, щоб вони були прописані. Хоча закон вимагає, щоб була вартісна оцінка і так далі. Але, крім того, знову ж таки, з власної практики виникають питання, що ніби люди кажуть, от ми домовилися, що буде то-то-то. Якщо воно в договорі не прописано, значить інша сторона може від цих обов'язків відмовитися чи їх не виконувати. А, Анатолію, досить казати. Часто помічники хочуть, щоб їх зареєстрували у помешканні. Це взагалі гарантія чого, якщо такого помічника прописали в квартирі? Ну, скажімо, це не помічник, він називається набувач. Тобто особа, яка здійснює догляд. Якщо договір не укладений, а помічника прописав? Якщо договір не укладений, ну почнемо з того, що в будь-якому випадку предметом договору може бути тільки, якщо ми говоримо про житло, яке належним чином зареєстроване, на яке оформлено право власності. Сам по собі факт реєстрації, або як кажуть у нас, звикли казати прописки, він не надає тій особі, яка зареєстрована в цьому житлі, практично ніяких прав щодо набуття права власності. Тобто, якщо немає договору довічного утримання, то ця особа не може претендувати на успадкування цього житла. Навіть якщо власник квартири склав заповіт? Якщо власник квартири склав заповіт і ця особа по заповіту є спадкоємцем, то звичайно, що вона може стати власником цього житла. Але знову ж таки, хоч ця тема не заповіту, заповіт також таїть в собі дуже багато різних підводних каменів, як можна казати. І хоч заповіт – це окрема тема. Юлю, кілька слів про складання заповіту от в даному випадку. Ну, якщо... Від яких ризиків він врятує, а від яких ні? Заповіт для відчужувача він є краще, тому що можна заповіт змінити, якщо людина не доглядає. Але для набувача заповіт не є запорукою того, що він буде мати майно нерухоме, яке обіцяне йому відчужувачем чи заповідачем. Крім того, можуть бути спадкоємці першої черги, які не доглядають за людиною, але тим не менше можуть мати право на обов'язкову частку від цього заповіту. І по законодавству вони мають право її отримати і можуть прийти і частину майна від квартири обіцяної заповідачу забрати. Спадкоємці – то також окрема тема. І чи потрібно, якщо вже укладений цей договір, зберігати кожен чек? На ліки в аптеці, на продукти в супермаркеті, операції в лікарнях, ремонти будинку. От коли це допоможе, а коли це не потрібно? Якщо воно все прописано і так в договорі? Ну, взагалі, всього передбачити неможливо. Почнемо з того. Але для тієї особи, яка здійснює нагляд, я вважаю, що по максимуму свої витрати вона повинна фіксувати. Це по-перше. По-друге, як я вже казав, договором довічного утримання обов'язково
обов'язково передбачається вартість надання оцих послуг, грошова їхня оцінка. Ну, грубо кажучи, там 2000 гривень на місяць. І це там може включати харчування, лікарські засоби, там якісь послуги, і та ж сама хімчистка і так далі. Ну, тут широкий спектр. І, звичайно, як правило, той, хто здійснює догляд за старенькою людиною, намагається, ну, скажімо, здешевити якимось чином свої витрати. Тобто купляє більшість продуктів, наприклад, не в супермаркеті, де є чеки, а на тому ж ринку. На ринку, звичайно, чеків ніхто не видає. Так, звичайно, якщо немає ніякої конфліктної ситуації, то це нормально. Але якщо виникає конфліктна ситуація... А, власне, от де саме є ризики, що виникне конфліктна ситуація? Що би ви радили все ж таки прописувати в договорі довічного терміну? Я би все-таки радив чітко, ну, ми сказали, сума має бути визначена. Далі, який саме догляд має здійснюватися, крім там харчування, лікування там, і знову ж таки, от лікування. Наприклад, я зустрічав договори, я з цим стикався, в договорі написано, я зобов'язуюся за свої там кошти лікувати людину. Простарілій людині необхідна була дуже дорога операція, яка практично по вартості десь як вартість цієї квартири. І от виникає питання, а договором воно чітко не було передбачено. Ну і звичайно, що прийшли до такого альтернативного виходу, що частково взяли на себе набувач витрати, ну і частково взяла на себе витрати, ну, ця старша особа. Власне, а чи є альтернатива? Можливо, і не треба укладати ніяких договорів для тих, хто у похилому віці залишився самотнім. На яку допомогу держави може розраховувати самотня людина в Україні? Ну, самотня людина в Україні може розраховувати на соціальні послуги, які надає держава громадянам похилого віку, інвалідам з 18 років, бо ми говоримо про старших людей, в стаціонарних відділеннях, якщо мова йде, територіальних центрів або відділеннях соцдопомоги вдома, геріатричному пансіонаті, який є коло Тернополя, всі знають про нього, але це є добра воля людини, яка захотіла туди потрапити. Держава до майна чи ще чогось не має відношення. Чому? Тому що нормативні документи, які керуються і територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг, і геріатричні пансіонати, будинки-інтернати, чітко прописують, якщо людина, коли оформляється в управлінні соціального захисту населення за місцем проживання, там подається пакет документів, готується. І серед цього має бути і нотаріально завірений, ну, у нас вимагає наше типове положення одне і друге цього, про оці ж самі договори довічного утримання. Тобто договір довічного утримання виключає обслуговування. Далі, якщо з часом людина обслуговується на день, не два роки, і вона такий договір заключає з кимось, і автоматично знімають, тільки взнали, знімають з обслуговування. Чи є якісь штрафні санкції при цьому? Ні, штрафні. Адже людина отримує подвійно і від держави отримує щось, так? І намагається отримати ще й від тих людей, з якими уклала договір. Ну, її за два місяці... Як правило, держава нічого не дає просто так. Ні. Тут йде мова про те, що якщо цей факт виявляється, тоді в двохмісячний термін людину повідомляють про те, що вона знімається обслуговування, і її знімають з обслуговування. Все. Без всяких для неї, кажуть, ну, там, штрафних санкцій чи ще чого-небудь. Ну, які види послуг надаються? А, власне, що тоді відбувається з майном? Якщо ми говоримо про договір довічного утримання, сказав Анатолій, що все майно людина добровільно передає тій людині, яка за нею доглядає. А що відбувається, якщо людина обирає геріатричний будинок? Тоді кому вона заповідає своє майно? Ну, люба людина може заповідати, кому вважає за потрібне.
Ну, на жаль, випадків таких, чи на щастя, таких випадків в нашій системі ще не було. Державі не віддає? Ну, державі чи комунальній установі, в основному це комунальні установи, таких випадків поки що, до моєї пам'яті, не було. Повернемося до договорів довічного утримання. Пані Юлія, що ж взагалі собою являє цей договір довічного утримання з точки зору нотаріуса? Коли дві сторони приходять, відчужувач передає майно, це може бути нерухоме або рухоме майно, а набувач натомість зобов'язаний утримувати відчужувача або довічно доглядати. Договір довічного утримання завжди має бути нотаріально засвідчений в письмовій формі, і набувач з моменту реєстрації в системі, в реєстрі речових прав є власником. На це майно нотаріус накладає заборону, тобто набувач продати, поки живий відчужувач, не може. Але натомість зобов'язаний набувач доглядати особу, ті самі ліки, той самий догляд, матеріально забезпечувати, що чітко має бути передбачено в договорі. Можу сказати, що розривають договори довічного утримання в судовому порядку або за згодою сторін, або якщо набувач вважає, що його неналежним чином доглядають, вірніше відчужувач вважає, що його неналежним чином доглядають, або набувач з певних якихось підстав також може звернутися до суду за розриванням договору довічного утримання. А хто має з того моменту доглядати за майном? От в квартирі, наприклад, треба робити ремонт, так? Машина мала би бути на ходу. Якщо, щоб вона довго маєте на увазі в ситуації, якщо розривається договір? Ні, в тій ситуації, якщо уклали договір, з того моменту, як його уклали. Ну, якщо це чітко передбачено в договорі, так, це може бути і зроблений ремонт. Ну, людський фактор допомоги. Отже, це треба все ж таки прописати так. В договорі. Хто бере на себе зобов'язання утримувати це майно? Ну, в Цивільному кодексі пише належним чином доглядати. Чи відчужувач вважає, що є за ним належним чином доглядати? От, власне, що таке є належний чин? Скільки разів на день треба годувати? Що входить в обов'язки? Є такі відчужувачі, які є ходячі, можуть за собою доглядати. Їм, можливо, потрібно спілкування час від часу. Наприклад, можливо, не кожен день тричі приходити, а там раз там, в тиждень, раз двічі в тиждень. Це не обов'язково, мають бути немічні люди. Але сьогодні, можливо, раз на тиждень, а якщо людина захворіє, це треба робити частіше, і от тоді виникають претензії. Є людський фактор. Ну, і тоді звертаються так, до адвоката? Звичайно, Валя, тут я з чого почав розмову, з того, що дуже виважено треба підходити до цих договорів. Перше, що стосується набувача, розрахувати свої можливості, розумієте? Тобто, чи зможе тривалий термін особа здійснювати оцей нагляд, який передбачений договором. Що стосується, от ви задали питання, хто повинен доглядати за майно? От пані Юля сказала, хочу на цьому акцентувати увагу, що з моменту нотаріального укладання договору і його державної реєстрації в реєстрі речових прав, власником майна стає та набувач, та особа, яка має здійснювати догляд. Тобто, отже, доглядати треба не тільки за людиною похилого віку, але й за її майно. Це вже не її майно, це вже майно цієї з моменту державної реєстрації, це за вже майно цієї людини. Так, звичайно, цей договір може бути розірваний чи за згодою сторін, і майно тоді повернеться до попереднього власника. От в цьому є небезпека, але якраз, от знаєте, виникає питання, дійсно часто приходять от до мене, як до адвоката, на консультацію люди з питанням. Є старша якась людина, хоче переписати квартиру. Ну, пояснюєш, що переписати це, звичайно, добре, але є варіанти. Тобто це може бути договір дарування, це може бути договір купівлі-продажу і це може бути договір довічного утримання. З цих трьох варіантів, скажімо, договір довічного утримання найбільше захищає попереднього власника цього житла, по великому рахунку. Тому що обов'язково, ну, як правило, в договорі довічного утримання, хоча власником стає набувач, але передбачається
що ця особа, яка віддала своє житло, де вона буде проживати, чи в цій квартирі, ну, якими приміщеннями користуватися. Це все, ну, чітко. Отже, найчастіше договір довічного утримання захищає інтереси тої людини, яка є початковим власником цього майна. Так, так? Ну, на мій погляд, так. Не знаю, можливо. Але ризикує, напевно, і та друга сторона також, і ризикує неабияк. Адже в тої людини, яка от на даний момент володіє майном, є родичі, так? В якийсь момент вони можуть приїхати з-за кордону, і от тоді якраз і виникнуть різні такі от моменти, які треба буде вирішувати, і, можливо, навіть вирішувати в суді. І ще один є такий, як, на мою думку, доволі слизький момент. Родичем може опікуватись не одна людина, з якою укладають договір, так? А, наприклад, група людей. Це може бути зять, племінниця, ще й онук і ще, можливо, сусідка. Так? От як тоді розподілити обов'язки, як розділити майно? І, власне, як це прописати в договорі довічного утримання? Ну, якщо набувачів є декілька, значить вони є співвласники у рівних частинах. Відповідно, і обов'язки в них є однакові. Обов'язково у рівних частинах. Ну, можливо, не рівних, Юля, але... Я обучаюся на спільна сумісна власність. Без виділення часток, ну, йде. А відповідальність, тобто обов'язки солідарні. Не розписує договір, хто що повинен робити. Не обов'язки зобов'язані, ті обов'язки, які вони зобов'язані робити, ну там вже вони за домовленістю між собою. Якщо вони неналежним чином виконують обов'язки, значить набувач може розірвати договір і не повертати витрати, які є набувачами затрачені, якщо це неналежним чином зроблено набувачем. Якщо і тоді цю частку ділять між собою ті, хто доглядав добре, так? І добре виконував свій тоді розривається розривається договір, але неможливо частково розірвати договір. Валя, солідарна відповідальність. Тобто нікого, ну, скажем, законодавець таким чином це зробив, що нікого не цікавить, хто там з трьох чи з чотирьох повинен що виконувати. От є обсяг їхніх обов'язків. Цей обсяг повинен виконуватися. Якщо вони між собою поділили, ти будеш це робити, ти це, хтось один не робить, значить це є підставою для розірвання договору. І ну, ніхто не буде дивитися, чи інші виконували свої обов'язки, чи не виконували. Важливо, щоб команда працювала злагоджено. Ну, на практиці набувач, як правило, один рідше буває двоє. Ну, троє-четверо таке на так, практиці. От, до речі, тут теж такий варіант досить слизький. Чому? Як правило, заключається договір довічного утримання з одним набувачем, хоча здійснюють нагляд, ну, чи сім'я, наприклад, чи ще хтось. І от потім виникає питання, якщо виникає от конфлікт в цій сім'ї, як поділити це майно. Я от говорив, в мене була справа приблизно, ну, та не приблизно такого характеру. Коли був укладений договір довічного утримання чоловіком, ну, чоловіку мається на увазі, з дружиною. Вони разом здійснювали нагляд за старенькою жіночкою. Вона померла, він вже і так набув права власності, і виникло, вони розлучилися, і виникло питання, чи це буде спільно нажитим майном. Чомусь суд вирішив, що це не буде спільно нажитим майном. Звичайно, тут є питання і до цього судового рішення, але, хоча фактично здійснювала нагляд жінка, але чоловік залишився з майном, а вона без нічого, скажімо так. Ми говоримо про договори довічного утримання. Ключове слово – це, мабуть, не утримання, а довічне. Якщо все ж таки складеться така ситуація, що знайдуться родичі, вони приїздять і кажуть, от ми готові піклуватися. І готові піклуватися дійсно довічно про свою близьку людину. Що тоді? Чи можна тоді розірвати цей договір? І от як тоді треба скомпенсовувати цій людині? Можливо, треба було ізначально заключати іншу угоду з тими людьми, які піклувалися короткий термін, ну, недовічно? Почнемо з того, що якщо сторона, набувач, належним чином виконує свої обов'язки, то їй переживати, в принципі, немає за що. Тому що підстав для розірвання
цього договору не буде. Ну, можна домовлятися, звичайно, якщо компенсують затрати і людина на це погоджується, можуть в добровільному порядку цей договір розірвати, по-перше. По-друге, розумієте, ініціатором розірвання цього договору не можуть бути родичі. Ініціатором повинна бути та особа, яка надає оце житло і так далі, і тому подібне. Тобто тут знову ж таки повертаємося до людського фактору. Хоча, знову ж таки, з практики знаю, приїжджають, як ви кажете, родичі. Місяць вони добрі, такі шовкові. Ой, нащо тобі чужі люди, ми от тут цей. Тільки той договір розірвався, вони також забули про ту людину і так далі, і тому подібне. Тому я вважаю, що... А чи є альтернатива? Чи можна заключати якісь інші договори? Ну, в таких випадках. Альтернатива завжди є. Або поспостерігати довший час за родичами, не розриваючи цей договір. Ні, ну договір, я вважаю, якщо, знову ж таки повертаюся, якщо особа належним чином виконує свої обов'язки, то я не бачу підстав для його розірвання, і суд його не розірве. Інші альтернативи ми називали. Це договір дарування, договір купівлі-продажу. Ну, десь воно... Трошки ще схоже з заповітом, про який ми вже говорили, але заповіт – це таке. Особа може кожен день писати новий заповіт, і цей заповіт новий буде скасовувати попередній. І та особа, якій ніби от вчора заповіли це майно, сьогодні вона і не може не знати про те, що вона вже не є спадкоємцем за заповітом. Пане Павло, як на мене, то в групу ризику потрапляють ще й соціальні працівники. Адже ця людина, родичі можуть бути, але вони можуть бути десь далеко, так? А ця людина, вона починає перейматися проблемами свого підопічного, співчуває, багато часу проводить з цією людиною, і її не раз пропонують віддячити за це, за турботу. На ваш погляд, це спокуса? І, власне, чи є потім якісь штрафні санкції до соціальних працівників, які спокусилися і таку угоду уклали? Чи бували такі випадки? Ну, випадків таких не бувало. Якщо вони і були, я вже говорив. Якщо тільки виявляється, що людина подарувала соціальному, тільки в нас вони не працівники, а соціальні робітники – це той, хто безпосередньо працює з людиною, ну, чи керівництво, чи ще без різниці, кому там з будинку інтернату, санітарці, медсестрі, тому ж соціальному робітнику. Якщо був договір дарування, ну, довічного утримання, значить, людина автоматично перестає з нею, як кажуть, всякі відносини держави. І це вже людина, яка набувач, буде, відповідно, доглядати цю людину. А чи є правила, які забороняють соціальним робітникам підписувати з підопічними такі угоди? Ну, з підопічними угоду соціальний робітник не підписує. Підписує адміністрація територіального центру. І там чітко прописано, які види соціальних послуг. Ні-ні, зараз я кажу про договори довічного утримання. Ні-ні-ні, я ще раз кажу. У нас є перелік соціальних послуг, які надаються нашим клієнтам. Якщо, ще раз кажу, там, воно виходить за якісь межі, або ну, сталося таке, що людина дійсно вирішила віддячитися, і соціальний працівник, робітник заключила цей договір. Сховати це неможливо. Враховуючи, ну, наш, як кажуть, менталітет, село, ну, місто ще можливо. Ну, світ не без добрих людей, так? В селі будуть знати 100%, і тут же, якщо сама ця людина не зголосить, це не признається, я маю на увазі працівник, то люди допоможуть. А чи є зараз вже якісь такі електронні бази документів, які дозволяють це перевірити? Документи такі є, але, на жаль, ми спілкувалися перед цим, якщо можна... Доступу нема до таких баз, тому що це є нотаріальна таємниця, і доступ може отримати тільки та особа, яка є стороною по договору, будь-яка інша особа не має права бачити, чи є договір довічного утримання, і нотаріс не розголошує таємниці вчинення нотаріальних дій.
Пані Юлю, а чи між собою якось нотаріуси можуть з'ясувати? Адже сьогодні пішли до одного нотаріуса, так, і уклали угоду, такий договір довічного утримання. А завтра оця стара немічна людина передумала і вирішила такий договір укласти з кимось іншим. Ну, така ситуація, в принципі, це неможливо. Ні, неможливо. Неможливо, тому що нотаріус забирає правовстановлюючі документи на майно і віддає набувачові договір довічного утримання. З моменту підписання договору довічного утримання, значить, набувач є власником без права розпоряджатися, тобто без права продажу цієї квартири. Бувають випадки, коли в силу обставин набувач сам помирає і вже не доглядає за відчужувачем. Таким чином, якщо спадкоємець приймає це нерухоме майно або рухоме, яке було предметом договору довічного утримання, то він приймає і обов'язки за доглядом за відчужувачем. Отже, далі обов'язки будуть виконувати діти, так? От хто, власне, хто може бути спадкоємцем? А якщо дітей кілька, наприклад? Вони так само. Якщо вони спадкують права, вони спадкують обов'язки за доглядом цієї особи. Ну, бувають випадки, коли особа може відмовитись, тобто її не влаштовують ці спадкоємці, відчужувачі. А тоді вона все втратить? Вона це відчужувач? Ні, літня особа? Це набувач. Ні, якщо він не хоче далі піклуватися про цю людину. Якщо так? Набувач... Тато піклувався, або мама якісь кошти постійно вкладав, так? І в майно, і підтримував цю самотню людину. Так, якщо спадкоємець відмовляється від обов'язків, він втрачає право на спадкування цього майна, відповідно повертається власник. Ця літня людина тоді повертає своє попереднє становище квартиру, тобто стає власником, забирає документи правовстановлюючі на квартиру і договір довічного утримання припиняється. Які документи варто переглянути перед підписанням договору цього довічного утримання? Якими обставинами життя відчужувачів треба, можливо, поцікавитися? От, чи варто знати діагноз, так, медичний? Ну, цієї людини, щоб знати стан здоров'я, щоб, ну, хоча б трошечки собі спланувати, скільки коштів буде потрібно для догляду. Можливо, потрібна буде операція, яка буде вартувати набагато більше, ніж ця квартира, так як Анатолій розповідав. На мою думку, в Україні літніх людей здорових немає. Як правило, всі хворіють, одні більше, одні менше, але тим не менше здорових. І не завжди навіть про це знають. Немає. А, зокрема, документи, які засвідчують психічне здоров'я? Ну, нотаріус обов'язково перевіряє і документи, чи вони всі відповідають вимогам законодавства, чи людина є дієздатною, по людині видно, чи вона є дієздатною, чи вона, можливо, десь має якісь психологічні відхилення і перебуває на обліку в психлікарні. Ну. А якщо йдеться про набувачів, що мало би зацікавити оцю літню людину, так? Ну, окрім платоспроможності цих людей, які набудуть їхні людські якості, чи вони є добрими, чи вони є такі, що будуть відповідальними, чи вони, можливо, не є якісь аферісти, які допоможуть тобі померти. А от, власне, як можна перевірити ці людські це якості? Не перевіриш. Людський фактор. Не раз людина, яка з тобою 30 років, 40 років разом, і на яку можна покластися, раптом може підкласти свиню. Ну, як правило, договір довічного утримання не укладається з людиною, яку ти знаєш недавно. Це або якісь твої дальші родичі, або якісь хороші знайомі. Тобто зовсім стороння людина не укладає договори довічного утримання. Є якісь зв'язки між ними, дружні. Анатолій, напевно, також добре розуміється в людях, так, тому що вже звичайно, різні ситуації бачив. Що порадили ви, які документи переглянути? І на що звернути увагу, от просто, можливо, в спілкуванні? Які фрази мали би нас насторожити? Ну, немає таких, знаєте, фраз, які мали би насторожити. Знову ж таки, я погоджуюся з Юлією в тому плані, що, як правило, ці договори, вони не народжуються там за 5-10 хвилин, чи навіть за кілька днів. Тобто люди вже, як правило, довше знайомі і тому подібне. Тому, коли йдуть на укладання такого договору, десь розраховують, тобто вже знаючи ту особу, відчужувача, знаючи про її стан здоров'я, риси характеру, це теж відіграє дуже важливу роль. Для себе вирішують, чи воно їм потрібне, чи воно їм не потрібне. Ще я хотів би от зразу сказати, що в
принципі, укласти два договори апріорі неможливо, тому що нотаріусом виставляється заборона на забирають документи. Ну, це зразу так. Документи переоформлюються на іншу людину. В реєстрі заборон вже так. Тобто набувач є власником, але не має права розпоряджатися майном. Навіть не має права заставити це майно там і так далі, і тому подібне. Ну, якщо, наприклад, набувача мало б це насторожити той факт, що відчужувач вже мав декілька таких договорів довічного отримання і вже має декілька там видів нерухомого майна, набув таким чином, і його, наприклад, підопічні досить швидко покидають цей світ. Тобто це мало б насторожити відчужувача. Якщо, а такі випадки бувають? Поодинокі. Можливо, один з мільйона, але бувають випадки. Це є факт того, що не може бути, що так себе, наприклад, набувач хвалить, як він гарно доглядає, але тим не менше досить швидко своїми відчужувачами прощається. А от, власне, звідки про це можна дізнатися, що набувач вже якимось опікувався? В розмові, як правило, про щось вони спілкуються. Адже нотаріуси про це не розкажуть. Нотаріуси і не знають, тобто можуть бути різні нотаріуси, посвідчувати ті ж договори. В розмові все одно про щось спілкуються люди і можна так дізнатися. І коли укладають договір, чи враховують в ньому інфляцію, курс долара, чи може якось застрахуватися доглядальник від втрати непрацездатності, скорочення? Адже є багато таких форс-мажорних факторів, які так одразу про них і не подумаєш, але вони десь можуть виникнути в процесі, так? Договір довічного отримання обов'язково зазначається сума, яку набувач зобов'язаний виплачувати відчужувачу з фактом інфляції. Це передбачено Цивільним кодексом. Якщо ж є якісь такі істотні умови, за яких набувач вже не може виконувати свої обов'язки, доглядати, то він може розірвати цей договір довічного отримання. І якщо це істотні умови, то відчужувач повертає йому затрачені кошти. Набувачеві. Або частину майна. Можливо, або частка в майні. Так, або звичайно. Частину от майна. Одним з таких випадків може бути народження у молодих людей, які досі опікувалися дитини, так? Да, це не буде істотними умовами, тому що це... Молоді сім'ї собі планують, що рано чи пізно не з'являться сім'я. І, напевно... Але дитина також потребує часу. Якщо, боронь Боже, дитина захворіла, то потребує і коштів, так? І догляду. Я вам скажу, набувачами є, як правило, люди після 45. Рідко є молоді люди набувачами, тому що обтяжливі обов'язки лякають молодь. Отже, те, про що я сказала на початку передачі, що молодим і енергійним бракує житла, і тому вони готові доглядати, це не зовсім відповідає дійсності. Скоріше, їхні батьки готові пожертвувати своїм часом і якимись матеріальними цінностями заради того, щоб добути квартиру для своїх дітей в майбутньому. І ще один суттєвий момент. Чи обговорюється те, що набувач має поховати відчужувача? І, власне, як має поховати? Якщо це не передбачено в договорі, Цивільний кодекс регулює, обов'язково набувач зобов'язаний поховати. Ну, як поховати, це вже, напевно... Чи обговорюється це в договорі, Анатолію? Чи договорі, варто? Воно в договорі може обговорюватися, але це не є обов'язковим, тому що Цивільний кодекс передбачає обов'язок набувача поховати відчужувача. Ще є один нюанс, що, в принципі, можеш по договору довічного утримання передаватися не все майно, ну, наприклад, в людини кілька там житлових приміщень і тому подібне. Якщо є спадкоємці, то в такому випадку, в принципі, витрати на поховання можуть ділитися між набувачем і цими спадкоємцями. Але, ну, знову ж таки, це все договірні відносини, як договоряться. Пане Павле, а хто поховає людину, яка в геріатричному будинку опинилася? Власне, як це регулюється законодавством? І, можливо, люди, які зараз дивляться нашу передачу, можливо, вони стоять перед вибором. От є яких таких слизьких моментів, які виникають при заключенні договорів довічного утримання, яких, в принципі, не може бути в геріатричному будинку? І які є ризики? Агітувати не буду, але просто поясню. В свій час в Тернопільській області було дуже мало стаціонарних відділень,
Колись вони мали назву так само геріатричні. У нашій області, крім цього будинку-інтернату нашого чи пансіонату в Петриківського, в кожному районі є стаціонарне або це геріатричне відділення. Крім Підгаєцького району, міста Тернополя, Тернопільського району, ну тут не потрібно, бо під боком пансіонат. Якщо спочатку, ну навіть для мене було незрозуміло, для чого от в кожному районі створювати такі заклади, одна людина похилого віку мені чітко сказала: я хочу бути похованим в себе, в своєму селі. Тобто, ховають людей за рахунок, звичайно, держави, того закладу, але якщо сільська рада або якісь там далекі родичі вважають за потрібне, коли людина поступає в такий заклад, там записуються всі контактні дані, і, ну, там когось з родини, хто виявить бажання бути похованим, як кажуть, за місцем, де людина колись жила. Тобто в пансіонаті це ховає пансіонат, є два місця на наших тернопільських цвинтарях, де ховають цих людей, і на Миколинецькому, і на Підгородньому. Ну, відповідно, в районах там відповідно ті, або людину хочуть, забирають. З пансіонату Петриківського так само людину можуть забрати. Ще одне, якщо можна, я би хотів сказати, ми отут говоримо за ці договори і все решта, коли можна ще розірвати. У нас чітко це прописано в наших нормативних документах. Ми тут ще забули про одну таку неприємну ситуацію. Це якщо людина зловживає алкоголем, якщо людина зловживає наркотичними засобами, це може бути як той, кого доглядає, так і той цей. Отоді можна так само, ми припиняємо обслуговування, або людина веде себе недостойно. Тобто часто сварки, часто ще щось, так само ми зупиняємо і більше не обслуговуємо. Літні люди, вони надзвичайно вимогливі. Чи багато буває скарг на персонал? От щось не влаштовує. В даному випадку, якщо є така угода довічного утримання, щось не влаштовує, угоду можна розірвати. А тоді як? От якщо є скарга на соціального працівника, його замінюють, так? Так. Зразу тоді розбираються спочатку, що це таке. А потім, якщо факти підтверджуються, відповідна людина несе адміністративну відповідальність. А, власне, які факти можуть підтвердитися? От на що найчастіше скаржиться? Ну, найчастіше скаржиться, що людина недобросовісно відвідує. У нас так само є критерії, згідно яких там по заключенню медиків, якщо людина потребує стороннього догляду, прописується тоді, скільки раз в тиждень вона повинна відвідувати свого підопічного. Найменше – це два рази в тиждень. І якщо з якихось причин цей соціальний робітник не з'явилась. Раз, другий, людина знімає трубку, все зараз телефонізовано, швидко, оперативно реагується. Ну, є випадки в територіальних центрах деяких районів, що навіть звільняють з роботи такого недобросовісного працівника. Найти таку роботу, ви самі розумієте, зараз в сільській місцевості дуже престижно. І а соціальний робітник може поскаржитись на підопічного? Адже ситуації різні бувають. От ви згадували про зловживання алкоголем, наприклад. Може, але в таких... Тим більше, якщо алкоголем зловживає та людина, яка приймає ліки. Від тиску, наприклад. Я маю на увазі, що я вже, в принципі, відповів. Ми стараємося з такими людьми, ну, зупиняємо надання їм соціальних послуг. Я маю на увазі підопічних. Є ряд недержавних організацій, які так само паралельно, ну я не зачіпаю Червоний Хрест, які надають специфічну допомогу, і вони частково так само і надають, як кажуть, соціальні послуги приблизно такі самі, як ми. Ну, честь їм і хвала, вони надають медичні послуги. То, чого в відділенні соцдопомоги вдома, нашим не можна, тому що це повинна бути людина спеціально підготовлена. А яка, власне, там є відповідальність? От ви розповідали, якщо є скарга, соціального робітника можуть звільнити. А там яка відповідальність в тих організаціях?
які надають паралельно послуги, і ще й плюс медичні. Це ж величезна відповідальність. Це якщо надає Червоний Хрест. Інші, на жаль, ще на сьогоднішній день не надають медичних послуг, вони можуть надавати послуги соціальні. Тобто принести продукти харчування, це волонтерські організації. Ну, це є добра воля тої, як кажуть, людини безпосередньо і організації, яка цим займається. Там говорити про якусь відповідальність, ви самі розумієте. Будь-яка співпраця має бути взаємовигідною, особливо, якщо ми говоримо про заключення договорів довічного утримання. Скільки буде ще жити ця людина і скільки піде коштів, знає тільки Всевишній. Кількість витрачених коштів, напевно, що має бути адекватна тому, що людина отримає. Якщо в якийсь момент людина розуміє, що вона витратить набагато більше, от як тоді? Ну, витратить набагато більше тут не можна так говорити, тому що договором передбачена сума, яку щомісячно буде витрачатися, принаймні мінімальна сума. Ну, але форс-мажорні ситуації виникають. Якщо операція, наприклад, і догляд, вони будуть потребувати більше коштів, як тоді? Ну, з іншої сторони, якщо договором прописано, наприклад, 2 тисячі гривень в місяць, то набувач, якщо витрачаючи цих 2 тисячі гривень в місяць, він фактично буде виконувати свої обов'язки. Звинуватити його в тому, що він не виконує своїх обов'язків, не можна. Тобто вихід вже за ці межі грошової оцінки, це вже знову ж таки повертаємося до людського фактору. Зможе він оплатити ту операцію? Зможе. От якщо б воно не було так чітко прописано, тоді так, виникають питання. Якщо в договорі, знову ж таки, воно досить чітко прописано, я тут проблеми не бачу. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, не можна оцінити, скільки та людина проживе. Дай Бог, щоб вона довго жила, по великому рахунку. Той, хто підписує договір, він на щось розраховує, і він думає, чи йому це вигідно, чи йому це не вигідно. Хоче, значить, хай знову ж таки, договори довічного утримання от з власної практики десь заключаються між людьми, які так чи інакше десь зблизилися, ну, психологічно і так далі, і тому подібне. Розумієте? Тому що якщо людина хоче мати квартиру і там платити 2-3 тисячі гривень в місяць, тоді можна взяти кредит і, ну, придбати ту квартиру, ну, образно кажучи. От. Тому, знову ж таки, це якраз є оця специфіка. І Юлія згадувала про те, що невеличкий відсоток, але є все ж таки відсоток шахраїв. От як можна довести, що людина дійсно заподіє підопічному шкоду? Ну і, відповідно, вже потім розірвати цей договір довічного утримання. Якщо шкода йде мова про смерть на відчужувача, ну, якщо то вже, смерть, то це вже зрозуміло. Це важко так доказати. Тоді вже пізно буде. Якщо це шахраї такі зі стажем, то, як правило, вони роблять, напевно, все так, щоб не підкопаєшся, так? Ніяких. Ну, це поодинокі випадки, нехай літні люди не лякаються, не думають, що його точить тільки можна, шахраї. Якщо можна, я ще добавлю. Не один раз до нас зверталися організації, поодинокі особи, які, вони зразу, як кажуть, насторожує те, що вони починають цікавитися здоров'ям таких людей, і особливо їм треба, чи є у нас інформація про те, про онкохворих. Угу. Ну, от коли така людина на горизонті з'являється, стає все зрозуміло, хто перед тобою. Онкохворий – це ж величезні витрати, якщо за ним доглядати дійсно так, як потрібно. Але це якраз це про що запитувала швидкість, в Анатолія. Швидкість, що людина швидко піде. Не факт. Ну, в основній масі так. Якщо дійсно, пане Анатолію, дії шахрая спричинили смерть, чи в такому випадку, якщо є близькі люди, якщо є сусіди якісь, які також доглядали за цією людиною,
Чи в такому випадку можна розірвати угоду? І хто тоді кому і що відшкодовує? Ну, в такому випадку фактично угода не розривається, тому що якщо смерть була заподіяна, це є все-таки злочин кримінальний. Якщо це буде встановлено, то звичайно... Ну, от якщо, власне, є третя сторона, яка може довести, що, що дійсно такі дії тут були? Тут не третя сторона доводить, тут доводять правоохоронні органи. Ну, почнемо з того, якщо дійсно смерть навіть літньої особи сталася раптово, без таких видимих причин, обов'язково буде проводитися судово-медичне дослідження цієї смерті. І, звичайно, що експертом буде встановлено, якщо це будуть ознаки насильницької смерті, то експертом це буде однозначно встановлено. Звичайно, тут же буде порушено, верніше, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, як колись говорили, буде порушена кримінальна справа чи кримінальне провадження, як тепер називають. Тобто це вже буде, це вже перейде з області цивільних правовідносин в галузь кримінального процесуального законодавства. Це вже інша історія. Так, це вже інша історія, і однозначно ці особи будуть покарані. Хто в цьому буде винен? Тобто, якщо третя особа якась доказала факт, що були злочинні дії проти відчужувача, то може звертатися суд за визнанням такого договору недійсним. Тоді вже вона вже може спадкувати та третя особа як спадкоємець. Це якщо буде доказано. Ми говоримо про такі договори, де розподілялися обов'язки, так? Ні, якщо буде доказано, що набувач спричинив смерть, так. Але пам'ятаєте, на початку передачі ми говорили про важливість командної роботи, так, щоб кожен свою ділянку робив добре з тим, щоб не розірвали угоду загалом. То якщо ми маємо такий випадок, так, одна людина спричинила смерть, а доглядала ще інша людина, от як тоді? Це ж також в будь-якому випадку такий договір буде розірваний. В будь-якому. Тому що відповідальність солідарна, немає поділу набувачі, якщо їх кілька, і один з них скажімо, допоміг. Померти. Негарно так казати, але так воно є. То, звичайно, то іншим невигідно визнавати, що був цей факт допомоги, так? Валя, питання в тому, що, в принципі, будь-яка смерть, вона буде досліджуватися і так далі. Тобто, знаєте, якісь ілюзії тут малювати про те, що воно не стане відомим. Я вважаю, там 99,9%, якщо ця смерть буде насильницька, це буде виявлено однозначно про навіть теперішньому рівні і так далі. Але пані Юля сказала, що шахраї вже навчилися це так робити, що виявити дуже важко. Я підкреслюю, що це дуже рідкісні випадки. Тобто це одиничні випадки на мільйон. Це не є системна. А власне, чи були у вашій практиці угоди, коли обидві сторони отримували бажане і всі були задоволені? От, власне, що було враховано в цих угодах і які люди їх укладали? Я хочу сказати, ті сторони, які укладали договір довічного утримання, основна маса, напевно, відсотків все ж таки 85, отримали те, що передбачилось в договорі. Тобто одна особа отримала догляд, інша особа отримувала майно. Бували випадки, коли, наприклад, та ж сама сусідка доглядала літню особу 2-3 роки за доброї волі, і аж потім укладався договір довічного утримання. Сусідка літня хотіла віддячити своїй подрузі, доглядальниці. Є різні випадки, є це людський фактор. Отже, був випробувальний термін. На ваш погляд, Анатолію, який все ж таки потрібний випробувальний термін, щоб пересвідчити, що людина не шахрай? Закон не передбачає випробувального терміну. Скажімо, серце повинно підказати десь якась інтуїція. Зараз ми говоримо про людський фактор. Ну, звичайно, в будь-якому випадку в нас дуже мало абсолютно одиноких людей. Я знаю випадки, що, наприклад, ті ж самі діти погоджуються на договір довічного утримання, щоб хтось, от як сусіди, чи трошки далі родичі, щоб цей договір здійснювали. Плюс і вони десь так здійснюють такий негласний нагляд от, за виконанням цих обов'язків. І, як правило, це закінчується, в принципі, як ми говорили, кожна сторона отримує те, на що вона розраховувала. Отже, є приклади, коли молоді люди доглядають. Якщо, наприклад, це внуки,
Буває таке, що внуки заключають договір довічного утримання, то звичайно, що він не спричинить своїй бабусі чи дідусеві якусь шкоду. Але якщо внук неповнолітній, то він не може заключити цей договір. Так, як тоді? 18 років. Тільки повнолітній. Набувачем може бути тільки повнолітня особа. Якщо відчужувачем може бути будь-яка особа, то набувач тільки повнолітня дієздатна особа. А можливий варіант, коли договір укладає там син чи донька, а доглядають внуки? Неповнолітні. Можливий взагалі такий варіант? Ну, донька, варіант можливий, але він не буде прописаний договором. І набувач, і набувач, так чи інакше буде тільки набувач, тільки той, хто є стороною договору. Можна укласти договір довічного утримання, наприклад, на користь третьої особи. Тобто доглядають батьки ті самі, а набувачем буде їхня дитина. І часу залишається зовсім мало. Поради тим, хто все ж таки вирішив укласти договір довічного утримання? Ну, перш за все, дивитися на людину, щоб людина і була і платоспроможна набувач, і були людські фактори, якісь добра відзивчиста. Ну, і так само набувач повинен дивитися, щоб літня людина була не дуже прикра, щоб потім не призвело до наслідків розривання договору. Чи легко, власне, розірвати цей договір? І чи потім після розриву вже не буде проблем з поновленням наступного договору? Вірніше, з заключенням абсолютно іншого договору. Почнемо з того, що договір цей розірвати, якщо не виконуються належним чином умови, то не важко. Якщо виконуються умови, то практично неможливо. Тому однозначно я б закликав глядачів не боятися цих договорів, тому що законом вони передбачені. А власне, чи можливий такий випадок? Сьогодні договір розірвали, а за кілька місяців знову уклали з тою самою людиною. Передумали знову. Ну, законом воно не заборонено, але знаєте, кажуть, що двічі в одну воду не війдеш, чи як там в річку. Тому я би другий раз особисто задумався. Чи варто? І чому був перший раз розірваний цей договір? І, пане Павло, ваше побажання нашим глядачам. Побажання таке, щоб бути обережним і виваженим в цих питаннях, і пам'ятати, що є ще державне. І завжди держава приймає. І не боятися цього. Якщо хочуть люди, вони можуть навіть під'їхати, подивитися, які це умови. Що це таке? Ну, ще кажу, не хочеться, як то кажуть, рекламу робити, але чотирьохразове харчування, два чоловіка в одній кімнаті, всі виводи, як то кажуть, і комунальні, і все решта, в теплі, доглянуті, перуть. І, ну, всі соціальні послуги надаються людині безкоштовно. Але ще одне би хотів сказати. Крім безкоштовного, в нашому пансіонаті і в деяких територіальних центрах, в цих стаціонарах, надаються і платні послуги. Платні послуги – це якщо є особи працездатного віку, які згідно з законом зобов'язані доглядати за людьми похилого віку чи інвалідами, то, допустимо, для людини, яка обездвижена, це коштує в Петриківському пансіонаті 4 тисячі гривень на місяць. І відділення станом на сьогоднішній день заповнене повністю. Тобто це або діти, родичі за кордоном, або забезпечені, а доглядати за людиною не є можливість. Будь ласка, вони знаходяться в нашому закладі. Ви кажете, відділення заповнене, а якщо хтось побачить нашу передачу і зголоситься, що тоді? Ну, йдемо шукати можливість. Я ще кажу, що в нас є ще крім того, стаціонарні відділення в кожному практично районі. Які можна переобладнати. Ні, там є, так само надається платні послуги. Угу. Ну що ж, панове, хай вас завжди оточують добрі, щирі люди і близькі вам по духу. А ризику у вашому житті хай буде якнайменше. До зустрічі.